В Криму простилися з ветераном Кримсько-татарського національного руху Ізетом Хаїровим. Він пішов з життя на 84-му році. Прощання відбулося у Сімферополі, а поховання на кладовищі Мамут Султана Доброго. Ще дитиною він пережив депортацію. В 1961 році вступив на фізичний факультет Самаркандського університету. Тоді ж разом з іншими молодими кримськими татарами створив Союз кримсько-татарської молоді. Його метою стала боротьба за повернення кримських татар на батьківщину. Вперше Хаїров потрапив на допити КДБ у квітні 62-го. Вони тривали по 15-20 годин. Згодом за ним почалося тотальне стеження, але він не залишив своєї діяльності. Багато років Ізет Хаїров був спецкур'єром у національному русі. Забезпечував обмін інформацією між ініціативними групами з різних міст та районів. Силовики влаштовували обшуки в його оселі більше 10 разів. Хаїрова арештували 13 листопада 1968 року разом з іншими 9 кримсько-татарськими активістами. Судилище над ними дістало назву «Ташкентський процес». 10 кримських татар звинуватили у наклепі на радянський устрій та проведенні нелегальних зібрань. Всіх засудили до різних термінів. Ізет Хаїров, відсидівши 1,5 роки, до того ж був відрахований з університету. Втім, після звільнення він ще активніше включився до національного руху. У 96-му на Курултаї був обраний до представницького органу кримських татар та продовжував боротьбу за права народу до останнього. Более 40 с лишним лет мы плечо к плечом, бок о бок, вместе с Изетом Хаировым в национальном движении. И очень, я считаю, большая потеря для национального движения, для крымско-татарского народа, потеря такого человека, как Изет Хаиров. Нету с нами рядом уже мудрого учителя, такого незаметного, но идеолога национального движения, который хотел как бы примирить все течения национального движения, чтобы мы двигались в одном направлении. В ті роки в нашому домі 17 разів провели обшуки. У брата по місцю роботи тоді буцімто знайшли ніж та пістолет. Кинули його до СІЗО. 3,5 місяці тримали у підвалі. Учасники кримсько-татарського національного руху – це еліта нашого народу, інтелігенція. Вони були попереду національного руху, їздили до Москви та зустрічалися з керівництвом країни. Вони обличчя нашого народу. Вони ті, хто відкрив нам шлях на батьківщину. Цим шляхом наш народ повернувся. І я вірю, що на честь учасників національного руху відкриють музеї, їх іменами назвуть вулиці, майдани. Тепер цю естафету має перейняти молодь та добиватися побудови своєї державності. Біздің башқа милләтіміз, халқымыз у жолмен ветанға қайтты. Біздің ішімізді гүзеллешірді. Якби усі були з такими відкритими серцями, як Ізет Ага, наша справа пішла б краще. Якби всі були, як він, була б єдність в народі. Він дуже старався, щоб народ зберіг свою єдність. Хай Аллах пробачить його гріхи. Хай Аллах заглянеться над ним та допоможе потрапити до раю. Günahlarını affı etsin, bilip bilmeyip günahlarını. Yatkan yer çekin nur olsun.